Це російськомовне видання 1947 року «Ремонт клавішних музичних інструментів», яке в єдиному екземплярі представлено у книгосховищі відділу мистецтв Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Аналогів, на жаль, українських немає. Вона дуже популярна серед тих, хто займається саме настройкою музичних інструментів, саме фортепіано. 60% 40-тисячного фонду відділу мистецтв – російськомовні видання, каже завідуюча відділом Неля Томаля. Найбільший відсоток російськомовних видань, майже 80%, – це нотний матеріал. Сьогодні був запит, який ми могли по більшій частині якраз виконати україномовною літературою, але деякі речі все ж таки мали надавати саме російською мовою, саме нотний матеріал, тому що аналогу українського немає. Спеціалізовані фонди відділу медичної літератури. Літератури 18 тисяч видань, з них 30% – україномовна література. Решта – російською мовою. І аналогів літератури нема. Щоб навіть сталося диво, і в нас були кошти купити все, що виходить в Україні, замінити повністю ми не можемо. Періодичні російськомовні видання «Бурда» та «За кермом» продовжують користуватись попитом у читачів відділу виробничої літератури. Ми задавали питання своїм користувачам, вони кажуть, що ми приходимо за інформацією, а не то, щоб почитати. Дайте аналог, ми почитаємо на українській. Роботу з очищення книжкових фондів у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці розпочали з травня, коли вийшли рекомендації Міністерства культури і інформаційної політики з питань актуалізації бібліотечних фондів, розповідає директорка бібліотеки Катерина Чаван. Ми в першу чергу звернули нашу увагу на фонди відкритого доступу, тобто це на ті полиці, де читач може самостійно вибирати книгу, що там представлено, які книги там стоять і чи ми можемо їх замінити українськими аналогами. Саме такої літератури у нас не так уже й багато. З 600 тисяч ми маємо тільки 23 тисячі, які представлені у відкритому доступі. З них 1748 російськомовних галузевих видань, які нині переміщені до книгосховища і видаються лише на запит читача. Це 11,5% від 11 тисяч галузевої літератури, що перебуває у відкритому доступі у бібліотеці. Якщо з певних наук, права, юридична юриспруденція у нас представлена вже українськими варіантами, то окремі спеціалізовані науки не мають українських аналогів. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.